дитинство без гармонії, не почуте і проігнороване. Про період розпаду Радянського Союзу, становлення культури іншої, нової України, нова серія виставок у Пінчук-арт-центрі. Вони вже завтра будуть відкриті для всіх. Повернулась з вернісажу Анна Боль. Чоловіки видовбують каміння з поваленого пам'ятника Леніну в центрі Києва на сувеніри. Робота Сергія Попова 2013 року наочно демонструє, як розвивається сучасна українська культура. Дослідницька платформа «Пінчук арт-центру» представила нову виставку «Анонімне суспільство». Такі експозиції показують дивовижні рідкісні роботи, які, наприклад, я сам не бачив, навіть вивчаючи практику художника. В цьому цінність дослідницької платформи, яка дозволяє віднайти і показати роботи, які залишаються забуті і незнані мистецтвознавцями. Виставка про період аномії після розпаду Радянського Союзу, тобто часу після криз чи революції, в якому ще й досі перебуває українське суспільство. Зміну ідеології простежують через роботи десятків сучасних митців, зокрема Олександра Ройтбурда, Жанни Кадирової, Олександра Чекміньова. Їхні фото та відеоінсталяції на тему виживання і формування громадянина. Художники підмічають важливі деталі, інколи іронізують. Мовляв, український алфавіт відрізняється від російського трьома літерами «І», «Ї», «Є». Придумують нові гасла. Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося. Художниця Оксана Чекмалик роздумує про небезпеку наукових досягнень у руках тоталітарних вождів. В експериментальному фільмі «Улюблені іграшки лідерів» авторка перевтілюється у Леніна та Гітлера. Іграшки, з якими граються лідери, саме іграшками є люди. Іграшки – це така підміна, вони граються насправді з реальними людьми, з реальними долями людей і маніпулюють цими долями людей. Процес масової паспортизації в Україні на початку 90-х перетворився на мистецьку роботу. Художник Олександр Чекміньов фотографував людей в Луганську, які не могли самостійно піти отримати нові документи. Я вважаю, що настоящий паспорт має виглядати саме так. Это не лицо на белом фоне, а человек, снятый в его обстановке, где он живет. Дослідницька платформа не лише аналізує, а й дає поштовх для створення нових робіт. Тож поряд із анонімним суспільством з'явилася нова експозиція «Недоречні доторки. Про миті, що змінюють наше життя». Ледь вловимі моменти художниця Анна Звягінцева зображує важкими металевими лініями, які виходять за межі кімнат. Виставка моя, вона просто не існує без глядача, як і будь-яка виставка. Просто фізична присутність людини і її зацікавленість, вона вже має значення. Хочеться, щоб їй було цікаво. Поглянути на буденні речі очима художників українці зможуть вже завтра. В Пінчук арт-центр офіційно відкриють експозицію. Як завжди, вхід безкоштовний. Анна Боль, Максиміліан Ільченко, «Факти ICTV».